І ось нарешті, після всіх цих формальних визначень всього такого, перейдемо до методів побудови алгоритмів і почнемо його з методу, який, власне, його вважають найбільш гидким і бридким серед усіх методів побудови алгоритму, але це не так. Мої сили. Славнозвісний брутфорс. Ну, власне, це перший метод, який взагалі треба розглядати, коли перед вами є задача, яку ви повинні розв'язати. У мене тут навіть певне визначення виписано. Так, метод грубої сили. Це такий прямий підхід. Підхід до розв'язання задачі, звісно. Зазвичай заснований безпосередньо на формулюванні задачі та використовуваних у ній об'єктах та концепціях. Так, цими важкими реченнями формулюється вираз «берєш і ділаєш», так? Ось. Є задача, береш і розв'язуєш. От. Частковим випадком методу грубої сили, який часто зустрічається, для комбінаторних задач метод грубої сили зазвичай зводиться к вичерпному перебору усіх можливих об'єктів, які виникають. Так? Комбінаторних задач. Це метод вичерпного перебору, коли для розв'язання задачі ви перебираєте усі можливі перестановки, які у вас там задачі формулюються, усі можливі вибірки, щось більш складне. От. Ну, але ви повинні перебрати це все і розглянути кожен елемент окремо. Так, метод групової сили не дуже люблять, але в нього є перевага. Перевага над іншими всіми методами, які ми далі будемо розглядати. Зауваження. По-перше, цей метод застосований до дуже широкого спектру задач. Настільки широкого, що, власне, важко сформулювати задачу, для якого цей метод не застосований. Цілком раціональний розв'язок. Вони не настільки погані, як ото у народних легендах вважається. Так.
О, далі. Далі мені потрібно інше прийду. Роже. Розей. Ні. Так, у вас може існувати більш ефективний алгоритм, але вартість його розробки може бути надвелика, якщо у вас задач, які потрібно розв'язати, небагато. Якщо у вас не велика кількість екземплярів задач, яку потрібно розв'язати, так, і мета з грубої сили дає більш-менш раціональний розв'язок. Така аналогія, що якщо вам потрібно щось порахувати, то не завжди треба відкривати студію і виявити певний програмний комплекс, який все це враховує. Бо можна просто відкрити Excel і там все порахувати просто там за 2 хвилини. Так. А я знаю людей, які дійсно на кожен чих пишуть по програмний комплекс. Ось. Ну то в них багато вільного часу. Зазвичай його нема. От. Далі, що нам треба сказати. Навіть якщо в загальному випадку метод грубої сили дає найефективніший алгоритм, або менш ефективний за інші алгоритми, для певних невеликих розмірів задачі він може працювати краще. Тому що він дуже простий зазвичай, з алгоритм побудований на методі грубої сили. І відповідно він не має накладних витрат, які у більш ефективних алгоритмів виникають завжди, майже. Тобто, прийнятний. То навіть якщо метод грубої сили, я буду так скорочувати, так? Якщо він не ефективний в загальному випадку, він може бути ефективний для невеликих розмірів входу. Ну і тут зазвичай за рахунок відсутності великих накладних витрат. Ну, більш простої організації власного виробництва. Так, і п'яте. У нас метод грубої сили може виступати як еталон складності. Тобто, якщо у вас щось працює гірше за метод грубої сили, то це вже настільки погано, що не треба його взагалі використовувати. А інші алгоритми можна просто порівнювати ось з таким значенням. Причому щойно сформулювали поняття нижньої границі складності для класу алгоритмів. Тобто, зазвичай метод грубої сили виступає верхньою границею складності.
то всі інші алгоритми повинні працювати краще. Ну, бачите, ну такий він вже і поганий. Він простий, він ефективний. Не знаєш, що робити, завжди можеш перебрати усі входи. Так? Так, у мене навіть приклади є. Перша, це знов таки задача пошуку мінімального елементу в масиві. Починаєте з першого елементу, так і... І порівнюєте всі наступні елементи з поточним мінімальним, так? Якщо поточний елемент менше за мінімальний, то, власне, зробити поточний мінімальний, тобто цим елементом. Все. Пробігли по усіх елементах, знайшли мінімальний, так? Безпосередньо порівняння між собою. Яка складність цього алгоритму? Робимо n-1 порівняння. Але півгодини тому ми довели, що для пошуку мінімального елементу n-1 – це нижня границя. Тобто для даної задачі метод грубої сили, взагалі кажучи, формулює оптимальне за складністю алгоритму. Краще не буває. Відповідно, і тут щось вигадувати, ну, вже для даного формулювання задачі вже не потрібно, бо все. Я оптимальний алгоритм, він дуже простий. Потрібно буде, якщо ми змінюємо умови. Якщо в нас є певні обмеження на масиви, які дозволяють покращити це. Нам. Так, другий приклад. Буду апелювати до сробної прикладки знов таки. У вас алгоритм додавання та множення у стовпчик, так? Чи додавання у стовпчик, ну фактично ми його методом грубої сили робимо, ми додаємо кожну цифру до кожної і щось там перебудовуємо, так? Ось. І алгоритм додавання стопчик, він, ну, більш-менш раціональний методом грубої сили, так? У вас там нижня границя складності – це n додавань. Ну, він робить 2n-2 додавання в найгіршому випадку, в середньому 1.5n додавання. Ось. Тобто, то, ну, цілком раціональний алгоритм. Ось. Якщо у вас є множення, ну, я знову нагадаю, у стовпчик. Там от тета від n квадрат буде, так? Якщо Карацуба, буде n у степені 1,58. Ну, там, логарифм 3 за основою 2, так? Ось. Тобто це асимптотично суттєво більш кращий алгоритм. Якщо алгоритм Шонгаґа-Штрассена, то там n, логарифм n, логарифм логарифма n. Це краще за будь-яку степінь n, яка тут може виникнути. Ось. Тобто асимптотично множення у стовпчик – це поганий алгоритм, тому що є суттєво більш ефективні алгоритми. Але це асимптотично. Так і запишу. Але ну, умовно, для n менше за 512 бітів множення у стовпчик працює краще на практиці, аніж усі ці наворочені методи.
Ну, там, знову таки, 512 – це умовне число, іноді 256, іноді 512. Ось. Чому? Тому що ці алгоритми, їх ефективність досягається за рахунок суттєво більш складної організації. Тобто там багато проміжних обчислень, які потрібно зробити. Ось. І для маленьких N оце набігання накладних витрат робить ці алгоритми гіршими за звичайне множення остаточок. Шангарі-Штрасом, хоча він і дуже гарний алгоритм, його ефективність проявляється, якщо у вас довжина чисел, там щось 10 тисяч символів десяткових. Ось. А за менші довжини краще таку карацугу використовувати. А для маленьких чисел краще їх у стовпчик множити. Тому карацугу, скажімо, ніхто не робить ітеративно до там, одноцифрових чисел. То у вас там числа 2 кілобіти, ділите пополам карацугу і множити кілобітові, їх ділите пополам карацубу множити, а 512-бітові числа, які там виникають, множити у стовпчик. І воно працює швидше, аніж карацуба до одноцифрового числа. Ось. За рахунок того, що ви десь усередині на маленьких задачах суттєво економите на накладних витратах. Да. Ну, піднесення до степені я, мабуть, не буду промовляти. Отут лобовий метод піднесення до степені, він дуже поганий. У порівнянні з схемою Горнера. Настільки поганий, що не треба його використовувати в жодному випадку, так? А помножити на А. Ну, зрозуміло. Я тебе вже кінців знаю. Потім вирішив, що я колу зробиш. Так, давайте щось таке. Задача комівояжера. Пам'ятаєте? Комівояжера. У вас є міст, так, міста з'єднані дорогами, треба об'їхати усі міста і повернутися в прихідне місто. Вообще в кожному місті одну назву. Значить, в найпершому формулюванні, чи взагалі існує така траса по вашому графіку. На другому формулюванні, якщо таких трас існує, то обрати ту, яка має найменшу довжину. Ось. Ну, що нам робить метод грубої сили для розв'язку з цієї задачі? Ще раз, якщо формально. У вас є граф. І шукаємо послідовність вершини. Задача пошуку Хамільтонового циклу у графі. Так? Ось. Значить, що робить метод грубої сили? Ну, беремо всі можливі перестановки вершин і перевіряємо, чи утворюють вони Хамільтонний цикл. Да. Ось. Скільки у нас усього перестановок? N вершин. N факторіал, так? Значить, лобо вимер. Далі я можу зрозуміти, що якщо у вас є цикл, який проходить через усі вершини, то ну, з того, щоб ви з цій послідовності циклічно зсунути ці вершини, ну, цикл залишиться таким самим, як і був, так?
Ось, то обираєте довільну вершину, як вашу початкову, фіксуєте її, цвях буваєте, так? Ось. І вам треба перебирати лише перестановки всіх інших вершин. Це ж менше, так? Фіксуємо першу вершину, одержуєте n-1 факторіал вже, так? Ось, вже суттєво менше. Добре. Далі, ну, якщо у вас є цикл, який йде ось так, і цикл, який йде ось так, ну, це фактично один той самий цикл, так? От можна задати певний напрямок, як він задається. Ну, обираєте два довільних міста і кажете, що в першому ви повинні попадати до другого. Ну, відповідно, ось буде у вас такі маршрути, а такі маршрути ви забороняєте, так? Ось. Фіксуємо напрямок обходу, так? Ну, буде вже n-1 факторіал навпіл, так? Ось. Ну, але і все. Далі очевидних покращень не знаходиться для методу групи сили. А складність залишається факторіальна. А факторіальна — це, на хвилинку, більш ніж експоненційна. Ну, стільки пам'ятаємо, так? Власен факторіал. Ну, це менше за n в степені n, звичайно, так? Але більше за e в степені n, за 2 в степені n, якщо що. Ось. Відповідно, метод грубої сили для цієї задачі застосований лише для дуже маленьких розмірів. Так? Тобто там n, ну, там, вже 10, здається, для нас багатенько. Ось. n-1. Але, тут що, ну, хоча б метод грубої сили тут застосований, ми можемо ним знайти розв'язок цієї задачі. А якихось інших більш ефективних розв'язків для задач, яку ми вже не знайдемо. Ну. Тому так, метод поганий, алгоритм, який він дає, поганий, але він хоча б працює. Ось. Далі, десь наприкінці семестру, ми побудуємо алгоритм, який буде розв'язувати задачу КМВЖР наближено. Тобто ви знайдете, скажімо, не найменший шлях, ну, не менше за довжиною цикл, але цикл, який, ну, відрізняється від найменшого, не більше, ніж заданий поріг, скажімо. Іще раз, тобто лучше алгоритм, чи от я не знайду? Ні. Ну, це антоповна задача, якщо його знайдуть, то тут п-дорівнює НП, мільйон баксів, і це смерть асиметричної криптографії, але поки не знайшли. Знайшли кучу наближених методів, більш-менш ефективних. І знайшли певні уточнення. Тобто, якщо ми накладаємо ще обмеження на граф, то це буде не довільний граф з довільними ребрами, довільними довжинами. А й там є певні обмеження, скажімо, евклідовий граф. Так? Сума двох ребер завжди більше за третє ребро, що поєднано вершин. То там можна там покращити цього. Ну, все, якось так. Не треба не любити метод грубої сили. Ви повинні оперувати усім можливим інструментарієм, який у вас є. Дякую за увагу.